Вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Чиляк, і сьогодні в нас в гостях нарешті Євген Клопотенко. Два з половиною роки, так фактично ми домовлялися про цю розмову. Євген є українським ресторатором, кухарем і фактично одним з найголовніших амбасадорів українського, зокрема борщу. Тому, Євгене, дуже приємно. Софія, дуже приємно. Мені подобається, що я товаришую, мабуть, з усіма людьми, хто працює на Суспільному культуру. Бо ти колись тут і працював. А, виходить, що і за цього, так? Так, оп, саме точно. Так. Ми, як це, своїх не кидаємо. Зрозумів. А, тоді все супер. Там і колишній телеведучий Суспільна культура, Євген Клопотенко. От, колишніх телеведучих не буває, так? Всім привіт. Ми, власне, от з тобою почали цю розмову про інтерв'ю на початку повномасштабного вторгнення у Львові. Ти відкривав бістро «Інші», ти працював в Івано-Франківську паралельно. І тоді якось ці ідеї виглядали, ну, мені здається, навіть, я не знаю, чи тобі самому, але нам такі трошки божевільні, але дуже хотілося їх підтримати, тому що це було, ну, тобто, приїхала людина з Києва і відкриває у Львові бістро. Ну, тобто, вау. Ви знайшли якесь закинуте приміщення, так? Ви його повністю впродовж роботи ресторану, так? Ви його перелаштовували. Чи задоволений ти взагалі цією ідеєю? І чому люди, так? Бо бістро все ще працює. Очевидно, що воно популярне. Я туди заходила, там люди є, постійно сидять. Чому взагалі ресторани важливі для людей під час війни? Ну, мені здається, що їх функція змінювалася і змінюється зараз. Вони в залежності від того, що відбувається. На початку повномасштабного вторгнення це стали місця, де які годували, надавали їжу тим, хто потребує найбільше. Це були місця підтримки, створення їжі для територіальних армій, для людей, які потребують цього найбільше. Але потім, коли пройшло два місяці, коли ми у Львові відкрили двері, то у нас стояло відразу три черги. Перший раз в житті у нас їжа закінчилася о 2 годині дня, мене такого ніколи не було. І я сказав, що у нас більше немає їжі. Я такого навіть один раз в житті говорив, і це було саме у Львові, саме в перший день того, як ми відкрили двері. Бо для людей ресторани – це, ну, коли немає війни, коли є мирний час, коли ти просто живеш, і ти заробляєш кошти, і в тебе є змога піти в ресторан. І ресторан – це якась така, ну, щось для когось це подія, для когось це просто там просто поїсти. Це якась така стабільність. Там, якщо в тебе було весілля, то якщо не ходиш постійно в ресторан, то там раз, ну, там, в рік, ну, ти на якісь події ходиш. День народження. День народження – це щось таке приємне, про спокій, про розслабленість. А під час повномасштабного вторгнення, то це більше про те, про, наче, повернення ось до того часу, коли, ну, наче таке підмінне поняття. Наче ходиш в ресторан для того, щоб наче уявити, що все окей. Наче все добре. Наче ти, наче трошки, щоб, ну, це така підтримка психологічного стану. Я би так сказав, що ресторани важливі зараз. Я б не сказав, що там в них, ну, у нас нема такого, що навіть зараз ми працюємо, що там супер люди гуляють, якісь гулянки. Може, у когось є? У нас нема такого, якось у нас просто люди цивільно приходять, їдять, йдуть. І це, ну, це, мабуть, про той якийсь внутрішній стан, що наче поки працюють ресторани, наче поки все окей. Як тільки ресторани закриють, це буде першим маркером, ну, що ж, ти вже не маєш доступу до цього, що, ну, щось міняється. Тому для цього, ну, я думаю, що це їхня одна з найголовніших функцій, я думаю, більше немає. Загалом ми в цій програмі говоримо про такі постколоніальні, антиколоніальні процеси в Україні. І якщо ми, наприклад, говоримо, якщо я говорю про ресторани з моєю мамою, якщо вона йде в спогади, то вона розповідає про дефіцит кінця 80-х і говорить про те, як там вона могла йти, тобто ресторані, фактично, вона вчилася у Львові, тому самому, та, де зараз на кожному кроці по 3 заклади. Вона розповідала, що був один заклад, де можна було купити цукерки, бувши інтурист, так, де, куди смертні не заходили, і, в принципі, та, такого, щоб піти кудись в ресторан, ну, фактично, і не було. Та, були якісь столові, які замовлялися, прикрашалися яйцями-грибочками, але не ресторан. А з початку 90-х, та, коли зайшов сюди приватний бізнес, коли він створився, так, ресторани, ну, від них повіяло таким інколи фльором. Не дуже приємним, так, але і велика частина людей, оскільки не було середнього класу, теж не дуже могла дозволити собі їсти в ресторанах. І фактично лише за останні десятиліття ресторанна культура в Україні почала розвиватися. Але наскільки так в ній був оцей проширок пострадянськості і чи ми від цього відійшли?
Ну, дивіться, тут різні періоди, ми говоримо. Нам треба чітко визначити з періодами. Бо починаючи з 2014 року до 2019 року, дуже прикольно. Почало, я думаю так, є така мережа, була мережа, козирна карта. Вона, ця мережа, є найбільш крутою мережею, починаючи там з 90-х років, 2000-х, вони є яскравими представниками всього найгіршого, що тільки існувало в Радянському Союзі. І це починаючи з того, що офіціант сюди, що офіціанти не отримали заробітні платні. Якщо вони лишалися до вечора, то вони за свій рахунок їздили на таксі, їм ніхто нічого не компенсував. І ти, що ти працюєш, ти вже мені винен, бо тут все приходять найбагаті люди, які платять гроші, є VIP-люди, є VIP-шки, так звані, з'явилися такі кімнати для людей дуже важливих. Це, ну, це там, де могли там кухара визвати, там, типу, зі зброєю йому погрожувати, що він галіму їжу зробив. Це оце прям про все воно. Це, і навколо цього ця мережа росла, вона ставала крутою, і ці всі, ну прям, оце, от вона, і на неї рівнялися інші, і це вони задавали тон. Тоді так було. І шкіряні дивани. Шкіряні обов'язково, до речі, я уявляю до сих пір шкіряні дивани, потім кальяни, це все. Вони зробили все культ. І тому більшість інших, звичайно, що вони були такі, як і вони. А вони просто як квінтесенція всього, що відбувалося. І тому, але 2014 року, з моменту того, як момент тоді, коли почався крах козирної карти, власне, це є крах з того початок кінця постколоніальних оцих всіх совкових підходів до ресторанного бізнесу. І, власне, 2014, я думаю, мені важко говорити, бо немає такого одного дня, що один день, тобі є якийсь період, щось відбувається, ти потім лише можеш зрозуміти за заднім числом. Для мене, я думаю, початок епохи Діми, якщо говоримо про Київ, Дмитра Борисова, це є початок епохи абсолютно нового ресторанного бізнесу. Mm-hmm. Він просто був в часі, ну, він на часі, він не працював в 90-х ресторанах, тому він міг створити те, що він хотів, без правил, бо всі, хто створювали ресторани там на рівні з ним, всі раніше, там, наприклад, я був офіціантом там, з 21 року, і я, в принципі, є таким ресторатором, який вийшов з офіціанта, і, ну, там, я зараз ресторатор, я там шеф-кухар, але ну, власне, я знаю, як воно було тоді, і я точно знаю ці всі правила поведінки, оці всі льот і пена, хліб бармена. Ну, там є безліч таких речей, які ти просто, ці всі фрази і поведінки, це все прямо була така культура. Я в ній працював. Діма не працював, Дмитро не працював. Тому, я думаю, що він і створив таку річ, як він хоче по-прикольному, щоб було. Mm-hmm. І всім іншим почало це по-прикольному подобатись, бо там тобі не хамлять, картки зникли. Оці знижувальні картки. Раніше ж були карти на знижку. Це ж, типу, козирна карта була цю штуку 20, в тебе 50, ти VIP, 40. Це картка якогось СБУчика, це банкіра. А зараз, дивись, немає їх. Але перший, я думаю, одній з перших, хто зробив, це був Дмитро. І якраз це дуже легко так. Одна запала така імперія, його з'явилася. І вже, я вважаю, що можна, якщо так відслідковувати, це плюс-мінус був початок зміни в цілому ресторанного бізнесу і зараз вже радянського фльору. Якщо чесно, я навіть розповідаю, ну от я вчора розповідав там якісь такі фішки, а всі, хто молодші, там 35 років, вони вже типу такі, ти про що говориш? Знаєш, офіціантам 25, а вони не крадуть. Ти такий, чого? Бармени, ти на них дивишся, у них нема такого додому винести алкоголю. І такі, типу, що? А там, ну, нема такого, там, я там, якби, ввожу таку систему, щоб на кухні, хочеш поїсти, взяв, поїв, хочеш там, зробив, то, ну, немає там. А це дивно, бо в мене бухгалтерії, вони вважають, що не треба все контролювати. Я кажу, та не партися, нікому не потрібна ваша там вирізка. Вони такі, та як не потрібно, це ж вони будуть красти. Я кажу, та хто там буде красти? Подивись, на моєму кухарі 24 роки, він хіпстер. Йому так кілограм картоплі твоє взагалі не потрібен, йому ще пофіг. Вони, як? Вони ж можуть там м'ясо додому нести. Я кажу, хто додому, яке там м'ясо повезе? Він на самокаті приїхав, яке м'ясо? І вони такі, що? І так само зусну. Це змінилося парадигма людей, які там працюють. І у них красти, а
ну, типу, воно якось, там може хтось, звичайно, там підкрадає, якось там, ну, воно десь, але в цілому це як культ пропало. І це не тільки там, ну, це, ну, якось воно, ну, там, не то, що там ніхто не краде, понятно, що там десь хтось краде, хтось щось, але це стало якоюсь абсолютно іншою системою. І я вважаю, що якраз це і є признаком того, що ми відійшли, ну, в ресторанному бізнесі ми точно відійшли від радянської культури. І я думаю, як це нам вдалося, я не можу зрозуміти. Ну, звичайно, що там ще є багато місць, де... Ну, але сильно, якщо ми говоримо про кафе якісь незвичайні, то там більше української кухні. Все ж таки, якби там ми не хотіли, там борщі, деруни, вареники. Вона може бути неякісна, але нема карачка. Карачка ти не поїси. До речі, кури... Що таке карачок? Софій. Я перепрошую. Ну, ти ж не молода. Ну, що я майже ровесниця кухаря. Нормально. А карачок, ну як карачка раніше подавали. Знаєш, курка є, у неї дві ноги є. Ага. А ноги ще буває, якщо ти виріжеш ногу зі стегном. Це акарачок. Ага, от як воно називається. Так, да, це акарачка подавали, це раніше було круто. Раніше кури-гриль були круті. Я навіть ось хочу, я позавчора подумав, що може запустити кури-гриль опять. Це ж прям так прикольно, кури-гриль буде. А зараз, але тепер не можна їх купити. Але раніше це ну, зараз вже ти не можеш те все замовити гівно, як раніше там це попільнички, щось тобі виносить. Ну, коротше, звичайно, що є ще заклади, де трошки лишилось цього, але в більшості своєму воно вже вимерло. І тому я вважаю, що оце, що ми точно в ресторанному бізнесі, в нас ми вже не радянські. Це прям вау. І це ти мене спитала, я в шоці. Як перевиховувався, ти розказав, власне, сторону ресторану, а гість, так. Ну, тобто, ну, якщо ти хочеш, ти віпку там умовно, але приходиш до Клопотенка, а віпок там нема. Не було от такого? Так, є, воно до сих пір ще трохи, ну, воно вже так люди, ну, воно просто зникло у всіх. Угу. Я не знаю, всі ресторатори на підсвідомості це зробили. І це такий прикол, я точно десь воно там ще лишилося, але немає знижок. От де ти знижку отримала в якому закладі? Ну, типу, якщо щось, ну, щось може там хтось тобі там пригостив, а не знижку. Ти такий, ну, або просто ти кажеш, за каву не плати, але немає такого 20% знижки. Ти такий, і якось воно як культ зникло моментально. І ти, наче, як гість приходиш, ти раніше б казав, в казирній карті є знижка. Там, а да, я хочу у вас знижку. Ти кажеш, у нас нема. А ти зараз приходиш, у нас нема ні в кого, ніде нема. Всі такі. Ну нема, то нема. Нема, то такі правила. І люди, якщо чесно, вони дуже швидко, ну, так помінялися. Вони змінилися, вони перестали вимагати знижки всі. Ніхто не просить знижки, ну, геть. І навіть хтось каже, а можна нам якісь там VIP-місце? Я кажу, да ні. А це ж у вас столик там є, раніше столик був завжди для власників. Це таке правило було. Що зараз немає. Ти такий. А де ви їсте? Да, я кажу, так я їмо там за баром. А що це? Ну, а я власник, і це не тільки я, ну, типу, це більно. Понятно, що хтось там якось щось є, якісь штуки, але в цілому немає. Коли раніше заходив власник, всі мали мовчати і стояти. Зараз я заходжу, може зі мною навіть ніхто не поздоровиться, типу, всім пофіг. Знаєш? Це так відбувається в багатьох місцях. І тому люди, коли приходять, і там я знаю Євгена, раніше казали, я знаю Євгена, посадіть мене. І я знаю себе, що посадіть мене. Я колись прийшов з батьками, не було місця, і ми сіли там. У нас є задній дворик, там смітники. Ми сіли, поїли з ними, пішли. І всі, коли бачили, що я їм на смітниках, всі кажуть, ну просто у нас немає місця в ресторані, все зайнято. Ну і тому це все чітко і всіх це влаштовує. Нема такого, що якась VIP-людина. Навіть зараз, коли о, це VIP-людина. Ти що? Ну, VIP-людина. Ну, прийшов міністр поїсти. Ну клас, хай сідає і їсть. І це так, ну, в більшості закладів. Воно так зараз вже всім подобається це, бо це так прикольно. Ти не розділяєш людей, немає цих знижок, немає ще чогось там. Ти хоч приходиш або не приходиш. Хочеш приходиш, не подобається, іди в інший заклад. Їх так багато, їх такий крутий рівень, що ну, чи ти в мене приходиш і просиш щось. І все. І люди, мамі не було такого періоду, що люди там щось там. Ну, зараз інколи приходять там до мене там деякі прикордонники попросили, там, щоб я їй, ну, щось. Я їх забронював стіл, як вони типу, потім написали мені, ну, Євген, стіл був такий якийсь високий. Я кажу, ну так, а ми, ну, любимо низький стіл. Я кажу, ну так у нас нема, ну що це такий, ну що, ще біля проходу, ми хотіли десь. Я кажу, ну є ще деякі група людей, яка ще вважає, що так може бути. Але і вони приходять на кращий ресторан крізь кухні і сидять на якомусь високому стільці і такі, що це за... Чого це ресторан взагалі? Кажу, бо тепер такий ресторан. Що це за бред? Я кажу, така життя. І воно прям бах, і все змінилося. Ну і так зараз вже
Це прям супер круто. Я вже цього всього немає. Так, ми поговорили про те, чого немає. А зараз я хочу тебе розпитати про те, що є. Як з повномасштабним змінилися тренди так в українських ресторанах? Тобто я пам'ятаю, що були там різні хвилі. Тобто я пам'ятаю, коли з'явилася там купа закладів, які там крутили суші. Ну, ніби всі почали крутити суші. Там була хвиля, що всі почали робити піцу. Та зараз там потім була хвиля суші і піца. А як ти визначаєш зараз тренди? Трендовість, що найбільше, що найбільше пропонують і на що найбільше йдуть? Трендовість? Немає трендовості під час повномасштабного вторгнення. Mm-hmm. Зараз, я думаю, трендовість – це casual. Casual – це їжа високого рівня на кожен день. Mm-hmm. Це означає, що ти маєш прийти в бістро, там, прийти до мене у Львові, в інші. І у Львові, в інші ти заходиш, і ти маєш отримувати їжу рівня ресторану, за ціну рівню кафе. І все. І це твоя базова вимога. Клас. І це прям у всіх такий тренд, що війна зробила такий тренд, що, по-перше, ковід, він знищив, ковід дуже прикольно, він добив Радянський Союз. От всі заклади, які були галіми радянськими, 90% закрилися, нафіг. Вони не витягнули. А всі, хто прикольні, хто вміє змінюватися, хто вміє чути людей, запит на реагувати на людей, вижили. І під час повномасштабного вторгнення більшість з них також вижила. Uh-huh. Бо вони вже були готові, вони знали, як це поводити. І тому ми зараз також ми робимо. Ти прийдеш нас в Полтаву, заклад, який в Києві. Там ти отримуєш високу якість їжі. Там, вінегрет ти отримати можеш. Але такий супер якісний, супер такий, прям супер крутий за ціну, не супер дорогу. І ти. Нам приходиться з цим працювати, бо людей там багато людей виїхало, багато людей не мають коштів. І в цілому, ресторан бізнес це про гроші. Чим більше людей грошей в суспільстві, тим більше ресторанів. Таке mm-hmm. правило. Це тренд. Це єдиний тренд, який зараз є. Я не бачу ніяк, не відкриваються ресторани високої кухні. Це один ресторан відкрився. А, Матіс ресторан. Але це ресторан при готелі, де шеф-кухар, переможець там престижного конкурсу в Україні. Він там зробив супер високу українську кухню. Це, мабуть, перший ресторан за повномасштабне вторгнення, який про високу кухню. Mm-hmm. Все інше це про суперякісну на кожен день. І в цьому полі ми всі конкуренти, як партнери, конкуренти. І це прям такий тренд. Робити якісну їжу рівня ресторану на кожен день, і ти прийдеш в будь-який наш ресторан, і потім поїдеш в Францію, і ти зрозумієш, що ці ресторани, які в нас є, всі кафе, які в нас є, вони топ-левел. Якщо говорити, власне, про ти згадав про Францію, ми пам'ятаємо так, в Україні взагалі, там уявлення, що за кордоном всі зрозуміли, що таке борщ, ми про це потім поговоримо, що це українська страва, вареники, це все, і з'явився тренд на українську кухню, заклади заходять, відкриваються. І питання моє не про заклади, які відкриваються за кордоном поки що, а про системну підтримку, так, бо, наприклад, Міністерство культури почало такі масштабні кампанії, так, вже після 2014 року на захист борщу, і основна його, основний акцент був зроблений у 2022 році, коли борщу дали статус ЮНЕСКО. Чи взагалі держава має втручатися в кухню? Та? Бо італійці, здається, відпустили піцу, і всі знають, що це італійська піца. А що робити нам? Що зробили італійці? Відпустили піцу. Ні, не відпустили? Та вони ж створили піцу у вигляді прапора. Прапор Італії, міністерство, вочевидь, що з кухарями створили прапор, створили капреза салат, створили маргариту піцу в кольорах Італії. І тепер ти, коли готуєш цю страву, ти їси Італію. Це тут навіть нема що говорити. Моцарелла – білий, томатний соус – червоний і базилік – зелений. Все. Це три кольори, це прямо геніально. Вони внесли неаполітанську піцу, також там, де й борщ. Зараз біля борщу і піца є. Не то, що вона має втручатися держава. Вона має бути флагманом в цьому напрямку. Це є soft power. Soft power, м'яка сила, музика, наприклад, або їжа. Це те, що таке, я просто поїв там. А насправді це змінює тебе і відношення до держави. Тому, вочевидь, що держава має формувати,
Окей. На мою думку, держава має формувати політику. І вочевидь, що якщо б у нас було Міністерство їжі або департамент їжі, хоча б при Мінкульті, в який входило б хоча б там якась кількість кухарів або якась річ, і вони б постійно створювали якісь продукти і потім би інтегрували їх в різні ресторани, то можливо би ми б мали якусь інше рішення. А зараз, ну, на жаль, це задача держави, як на мене. Тобто ти стверджуєш, що роблять зараз недостатньо? Я думаю, що про їжу роблять? Хто про їжу робить? Євген Клопотенко, є у нього Інститут культури України. І Євген віддає себе, віддає мою громадську організацію на служіння державі і служіння народу. І, в принципі, як на мене, коли борщ подали до нематеріального списку, тоді ми відкрили, це був перший елемент про їжу. Типа є такий ЮНЕСКО список, а є нематеріальний український список. Це був перший елемент. Взагалі, до того були там багато всього. Там Софія Київська, там писанки, там було вишиванки, там багато всього. А їжі ніколи там не було. Якби ми не створили цю процедуру, то нічого не було. Зараз там уже приблизно в цьому списку там 30-40 страв, які в цьому списку вже там вони кожен півроку додаються. Тому це означає, як на мене, ну, кайф, запрацювало. Але це люди роблять на місцях. Це не міністерство лише просто, ну, що підтверджує, коли я вважаю, що звичайно в Україні цей процес не налагоджений, але і так само і з музикою не налагоджений, так само не налагоджений там і з одягом, уявімо, там з якимись, ну, все, що ми знаємо, там бачимо, що зірки світового рівня носять одяг від українських брендів. Ну, це ж не держава зробила, це хтось зробив. Тому я нічого не маю проти цього. Я просто як з цим змирився. У нас така ситуація, у нас такий досвід. Ми такі. Чи є у нас гуманітарна політика? Немає гуманітарної політики. Коли немає гуманітарної політики, сформований, це немає вектору, куди нам рухатись. Коли немає вектора, куди нам рухатись, то звичайно кожен буде робити, що хоче. І дай Боже, так співпаде, що кожен те, що хоче, зробить, і ми прийдемо в одну точку, яка прекрасна. А чому ти хочеш це робити? Не кожен ресторатор цим займається, навіть той, хто готує добрий борщ. Чому я хочу цим займатися? Чому ти цим займаєшся? Ну, а я не можу по-іншому. Я хіба винувати, що я люблю людей, хочу допомагати людям, з якими живу. Ну, я не хочу, по-перше. По-друге, ненавиджу Радянський Союз. І я його ненавиджу, просто мені противно. Ти приходиш, тебе плісню квартири воняє. Оце в мене воняє інколи. Я думаю, що таке? Приходжу, думаю, фу. Ти такий, що ці, або котами воняє, ну, якимись поганими. І не я люблю котів. Я маю на увазі, що чимось воняє, або щось тебе вдома, ну, або в тебе вдома алкоголік живе. Ти приходиш, а він там щось. Ти такий. Оце таке має відношення до Радянського Союзу. Ти просто, наче воно є, ти такий, а на що воно? І ти вимиваєшся, щось робиш. І моя задача просто створити, або не то створити. Зробити, щоб українські якісь цінності, напрямок там, зі сторони їжі я взяв такий напрямок, поставили на свої місця, щоб ми знали, що ми європейська країна, яка у нас була кухня і є кухня, яка розвивалася, і треба її там відморозити, бо вона була заморожена, зробити вживаною, і все. І тоді я був такий, ах, вау, ну нарешті мої, це мій куточок в квартирі, я там помив, прибрався, а те, що там десь щось брудно, ну я можу допомогти поприбратися ще там, але ну, мені треба прибрати кухню. Я відповідаю за кухню. Ну, і не те, щоб я сам вважаю, сам для себе я відповідаю за кухню в нашій державі, і тому я прибираю її. І коли до мене приходить, там ще хтось прибирає, клас, коли у нас багато, чим більше людей прибирають, тим швидше ми, ну, мабуть, що приберемось, не факт, але попробуємо. Оце моя задача. Я хочу просто сам для себе це робити. Про роботу за кордоном, так? Бо ми багато говорили про Україну, і я так згадала за кордоном і про українські ресторани, я бачу, як ти трошки підзакотив очі. Наскільки взагалі те, що відбувається за кордоном, з ресторанами, мережами, так, які продають український алкоголь, наскільки ця історія взагалі є системна, і чи люди взагалі ідентифікують отак? Чи це, умовно, можуть бути також там заклади для українців? За кордоном поки що все не дуже добре. На жаль. Пов'язано це з тим, що під час така ситуація склалася, що просто під час, ну, італійська кухня стала відомою завдяки тому, що вона стала відомою в Америці. І там села Цезарь, і піца, там, паста з мідболами. Ну,
того, чи немає в Італії, але так як італійські переселенці, вони мали вже сформовану культуру, вони переїхали туди, і там вони почали її просто розвивати. Вони нічого не придумували. Так само і китайці, так само і багато різних переселенців, які під тиском війни, або під тиском просто пошуку кращого життя, вони переїжджали і з собою забирали культуру. Вони нічого не придумали, вони робили те, що вони їли вдома. А що відбувається з українцями зараз? Повномасштабне вторгнення. Там 5, 6, 7, 8 мільйонів українців виїхали. І Україну. І вони з собою забрали культуру. А яку вони забрали культуру? Хіба вони українську забрали культуру? Вони забрали ще пострадянську українську культуру. І вона не викристалізувалася в головах як одне щось ціле і зрозуміле. І вони повезли пострадянську культуру. А на за кордоном пострадянська культура, вона схожа на російську. Така ситуація. І там ти приходиш в магазин, там гречку миємо, і в російському магазині можна її купити. І це дуже жахливо, бо ти іначе і хочеш щось робити. І ти приїжджаєш з натхненний вареники показувати світу. А їх уже всі знають. Бо це піроги, і ти кажеш, це вареники, це піроги, це польські. І ти такий, да ну, це ж вареники всі, вареники ми не знаємо, ніхто нічого. І ти такий, а польські знаємо, це ж наші вареники. Ні, це піроги. І ти розумієш, що, а що ще, крім борщу і вареників? А Євгене, порадьте якісь рецепти, або що робить, ми не знаємо. І ти розумієш, що немає що показувати людям. Хтось покаже такий, ну, олів'є, ні. Ну, голубців накручу. Ну, це довго. Ну, багато всього, і тому те, що нам, на жаль, ми... Ну, як... Я не знаю, правильно пояснити. Якби через 15 років сталося те, що сталося, то не факт би, що ми би... Короче, наш успіх за кордоном міг би бути лише тоді, коли була б тут вже викристалізована якась штука. Поки ми самі для себе не зрозуміємо, хто ми і що ми, то, звичайно, що ми можемо продати за кордон. Тому там зараз відбуваються дії. Є деякі шефи, які відкривають ресторани. Це плюс. Про борщ, слава Богу, він став уже нашим breaking the ice, він наш такий локомотив. Це плюс, він розбив усе, і ти, якщо хочеш поговорити про гастрономію українську, ти відразу говориш про борщ, і ти вже є про що ти говорить. Бо ти, коли говориш про в'єтнамські, то ти говориш про там, якісь булки. Там. Або ти говориш про південнокорейську кухню, ти говориш про кімчі, а далі вже починаєш щось там говорити. І це ми зробили. Тобто ми зробили такого лідера, який каже, в нас є гастрономія, і бажано, щоб тебе далі не питали, а що у вас ще є? Бажано, щоб сказали, о, вау, у вас є борщ, у вас є гастрономія, і я би на цьому поки би зупинявся. Бо далі це вже відбувається, що у кожного якісь свої сімейні традиції, вони намішані часто з Радянським Союзом, треба їх викристалізувати, потім готувати, це дуже важко. Але ну, в мережі алкоголь давно не продається там масово, бо це точно ні. Ресторани відкриваються повільно, але відкриваються дуже повільно. Що ти питала? Чи там продукти туди ще не експорт? Ну, експортуються, але не дуже сильно, бо їх важко ще конкурентно знайти. Але більшість магазинів це все ж таки оці з 2000-ні роки, коли польські магазини, російські магазини, вони зайняли всю нішу оцього. Ти хочеш купити щось українське, ідеш в російський магазин. Mm-hmm. Отака там штука. Тому, ну, ми поки не перемагаємо геть на світовій арені, але я б і не сказав, що ми мали би перемагати. Ти дав мені стільки зачіпок, що я зараз буду так потрохи їх цей. Перша історія. Історія про імміграцію. Тобто, насправді, ми ж пам'ятаємо, що в Америці є міста, де є цілі українські райони. І ми знаємо історію ресторану «Веселка», так, який був відкритий. Ми знаємо, що були ще українські ресторани, які там розливали борщ на смерть Сталіна, так. І ось це все. Але чомусь в світовій уяві борщ виявився російським. Це не допрацювали емігранти, чи, можливо, росіяни були голосніші? Та не було такого Україна. Угу. Ну, типу, що Україна з'явилася в 91-му році, ну, грубо кажучи. І основна хвиля, коли було переселень? Були ж раніше переселення. Так, ну, до 39-го. Ну, от дивись. І тоді ці там два великих етапи переселення українців, вони з собою повели ось цю... І плюс безліч, дуже багато людей було переселено саме з заходу України. А вони мали культуру, галицьку культуру, да? Галичани, як ти можеш зрозуміти. А що таке галичани? Це, ну, своя кухня, вона українська, так, але вона з великим впливом польської, австрійської кухні. Тому там і назви ці всі, там, вони трошки
трошки своє таке воно. І це також, чи це українська кухня в якомусь такому ідеально чистому вигляді? Ні. І тому виходить, що безліч українців, які переїхали, вони переїхали саме або з галицькою традицією, або з пострадянською. І тому вони не билися за те, що це українське, бо ну хіба ти в 70-му році, щоб це ти бився, що це борщ український? Там було набагато інші. Вони за стуси билися. Так, да, ну, да, був інші контексти, були інші там абсолютно ну, там їжа не стояла на порядку денному, і це не було таким чимось. І ти не міг за це битися, бо ти ну. Драгоманов вже він не казав, що борщ це українське. Я не знаю, але ну. Але коли він писав там свої. Про Україну, Україну-Русь, да, про те, яка була мала бути Україна. Там я думаю, що про їжу не дуже було багато сказано. І власне, і от і все. І тому за що зачепиться? Зачепиться. Моя бабуся готувала борщ. Ну, окей, вона була народжена коли? Ну, типу, там, де, що? Ну і тому це. Я думаю, що це навіть не наше недопрацювання, або не російське там якась перемога. Це просто у нас не було позиції. Не було позиції сильної і зрозумілої. Наступне. Ти згадував про пострадянську традицію, яку везуть з собою, собою українці. Та? І тут я хочу згадати Всеволод Поліщук. Я з ним говорила власне для цієї ж програми. І там він дуже добру дав аналогію. Він каже, ну дивися, ми беремо Олю Франко, яка написала книжку домашніх рецептів. Вона пише, общипайте фазана і там щось зробіть, додайте типу, його якусь частинку до вашої страви. Та? І це була тобто, книга для домогосподарок. Далі там проходить менше ніж 50 років, вже Дар'я Цвех пише, візьміть типу, пательню і намажте її маргариною. Та наскільки сильний був вплив дефіциту продуктів, радянського способу виживання на українські рецепти? Тобто ти зараз, коли з ними працюєш, тобто наскільки глибоко треба йти, щоб їх відновити? Ну там просто, коли немає економічну політику, коли вони прийняли, в 1919 році, чи якщо я не помиляюся, може я помиляюся, коли було прийнято про нову економічну політику, коли, в принципі, заборонили імпорт цих продуктів, і 5 років була ізоляція, то, звичайно, що людям треба було жити, і були введені 5-річки, то тобі треба було просто там за 5 років виростити там, 100 тонн капусти, там, 5 мільярдів тонн капусти. І ви 5 років їсти капусту. Ну так, але ж так же воно відбувається. Тебе немає нічого, тебе лише є капуста, в тебе ще лише якийсь набір продуктів. Там їх, зазвичай їх там було десь до 12 продуктів. Це десь був продуктовий кошик. Це не означає, що тільки 12, але плюс-мінус так. І все. І ти живеш в цій парадигмі. Маргарин, бо ну, не було масла. Ну, типу, це такі досить дивнуваті речі. Ну, по-перше, Ольга Франко, мені здається, що вона писала про це. Про фазана і про цих всіх речей більше, бо на неї також був вплив французької кухні. Вона там трошки деякий час була, мабуть, жила в Франції. І тому трошки вона, ну, чуть-чуть також на своє бачення. Таке туди, галицьке. Галицьке таке бачення. Але так, але в цілому це правда, що ти ж готуєш із продуктів, і ти просто із них можеш щось приготувати. Це така основа будь-якої кулінарії. І вочевидь, що дефіцит продуктів, він вплинув на створення ось цих всіх страв. Але ну, моя особиста теорія, що, звичайно, величезний вплив французької кухні, бо я можу взяти всю кулінарію, яка є, в Радянському Союзі була, і можу її дуже легко розкласти на базову французьку кухню, і ми зрозуміємо, що всі рецепти, ну там більше рецептів, які є, вони були створені для людей, або французами, або людьми, які точно навчалися у Франції, потім використовували ці інструментарії для того, щоб зробити утилітарну кухню. Ось, власне, ну це, власне, так і є. Тебе мало продуктів, тебе мало рецептів, скільки ти там їх не змішував, тебе якісь там вони. Плюс ну, у когось там, на якісь свята, там, на весілля, на ритуальні свята, там, типу, на весілля, на родини, там, на поминки, там, ще на щось. Є якісь страви, завдяки лишилися якісь страви. Бо вони типу, прийшли, оце, ти їх раз на рік готуєш, і воно наче не зникає. Ти спеціально шукаєш продукти, там, для куті ту пшеницю зберігаєш, лише для куті один раз на рік. І воно таке трошечки збереглося. І зараз, коли ти ниточки дотягуєш, завдяки цим ритуальним столам, нам вдалося все зберегти, і тому це плюс. Але в цілому дефіцит, він просто. Він просто, ну, це клас, це супер дуже мудра система. Я, якщо чесно, зараз, коли створюю якусь там
Я думаю, ну, в принципі, цей інструмент дуже добрий. Ти береш, забираєш все у людей, забороняєш щось возити, даєш 7 продуктів, і 5 років там, вони з цих 7 продуктів щось готують. Якось виживають, ти дивишся, супер, стали люди не креативними. Клас! І далі кажеш, а тепер давайте мандаріни веземо. І мандаріни, і люди сидять, о Боже, нам дали мандарини, ти о, ідеальний Сталін, там, хто там, Ленін, хто там тоді був. І все. І так потім дає ще там трошки ананас, і всі, ананас на Новий рік, це ж символ щастя, ставиш його. І ти так крок за кроком просто людям кидаєш один продукт, і вони, о май, о Боже, червона ікра, вау, і ти такий, я управляю масою людей, кайф, супер правильно, супер чітко, жодного питання. Але друга частина питання, це була прекрасний спіч. Друга частина питання була про те, як, наприклад, тобі зараз працюється. Це в тебе є, наприклад, рецепт в зошиті записаний під впливом дефіциту. Та, і ти маєш зрозуміти, як готувалися галушки насправді. Тобто, що, ну, банально, ну, до прикладу, okay. Галушки. Та. Тобто, який процес, наскільки це складно відновити? Та, ну, це треба просто трошки підготуватися і вміти робити ресерч. І вміти думати. І знати світову кухню. Ну, коли ти це знаєш, то, в принципі, тобі легко робити. Ти береш, ну, ти дивишся на конструкцію. Ну, типу, дай мені рецепт будь-який. Якщо ти даєш мені рецепт, що я роблю? От у йому рецепт я знайшов 54-го року. Я дивлюсь, по-перше, хто писав? Що за людина за цим стоїть? Ця людина хто? Кухар чи письменник? Окей, кухар. Кухар, де навчалась людина? Людина навчалася, або яка в неї була освіта. Цю освіту можна навіть не читати, просто дивитися на рецепти. Mm-hmm. Якщо використовуються там базові продукти, там, типу як бешамель, соус, ще якісь, ти розумієш, це величезний вплив французької кухні. А якщо mm-hmm. там, типу, білий основний соус або котлета пожарська є в цьому mm-hmm. збірнику, значить це людина із Радянського Союзу. Mm-hmm. Значить, тоді вона була навчена в радянській школі. Значить, тоді ти береш, і точно цей продукт, який вона робить, це буде продукт радянської школи. І ти береш його, вивчаєш і досліджуєш. І, наприклад, котлета по-пожарськи, ти зберігся. Далі ти береш, дивишся, де котлета, дивишся на українську мову, січеник. Знаходиш січеник, наприклад, в тій самій Ольги Франко. Дивишся технологію приготування. Потім ти дивишся, що таке котлета. Котолети, перекладі з французьки, це типа міжребер, наскільки я розумію, типа один із перекладів, типа м'ясо, яке береться, типа, грубо кажучи, з м'яса міжребер, типа, і ти робиш котлету, і ти думаєш, окей, вона популярна в Німеччині, популярна там, типу, в Італії, в деяких регіонах. Ти береш цих, це складаєш, а потім дивишся, як в Німеччині котлету готували, що робили, і ти зрозумієш, що вона, ця технологія схожа на січеники. Окей, значить, тоді січеники – це точно наше, а котлета – це вже йде видозмінена звідти. І ти це прибираєш, ти просто тоді це все прибираєш, береш рецептуру, читаєш, і розумієш, що вона радянська, і вона тобі не потрібна, ти її відкидаєш. А якщо дивишся галушки, то дивишся галушки і вивчаєш ці радянські книжки, звідки вони також пішли, дивишся, що додавали. А потім ти, наприклад, якщо треба знайти справжній рецепт, то ти маєш почитати переписки відомих людей. Переписки відомих людей, вони між собою говорили простою мовою, там як Леся Українка там писала Кобилянське, що вона там любить там якийсь на Великдень, вона обожнює їсти просто паску з салом. Ти розумієш, паска і сало тоді було, коли вона писала. І ти вже це відкладаєш. От і все, ти не треба більше нічого робити. Вона пише якісь інгредієнти, варення, вино. Ти зберігаєш, що це робила вона. Потім ти читаєш книжку Ольги Франко, вона теж пише про вино, про паску. Ти розумієш, що це точно було. Ти вже зробив такі невеличкі епохи, там десь співпадають все, що вони їли, і ти такий, о, вау, ось воно вже є. Потім береш на їду Котляревську, там є 140 страв. Потім дивишся Євгена Макаренка, який робив дослідження «Їда і звичаї малоросів», і там шукаєш інформацію. І там теж буде паски, і там сало. І ти складаєш все, що оце точно українське. І все. Потім ти їдеш в експедицію в будь-яке там, в містечко, в місто, на Полтавщині, там, в Косів, ти їдеш там, в Чернівці. Їдеш і просто спілкуєшся, і воно буде у людей вистрілювати. І коли людина вже вистрілює і каже якийсь рецепт, ти кажеш, ти вже їх знаєш. І тоді це такий тройний, ти типу, робиш тройну, потрійну перевірку ось цього. Але якщо вже там сказали, є в Лесі і є в Енеїді, то ти нічого не можеш зробити. Це одна із методологій. А наскільки взагалі українська кухня, так, бо ти от трошечки оце іронізував щодо галичан і галицької кухні, так. Та? А наскільки загалом якийсь базовий набір страв у нас є об'єднавчим?
Я іронізував галицьку кухню, бо мені подобається іронізувати над галицькою кухнею, бо я деякий час, поживши у Львові, коли відкривав заклад, то вочевидь, що дуже багато прикольних речей. Ну, бо багато людей, просто які, ну, типу, з Російщини в Україні, в Києві, вони, типу, вважають, може, зараз вже менше, але точно вважали, що, типу, галицька мова, ну, галицька говірка, це, типу, українська мова. І коли потім приїжджає з Російщини киянин після того, як побув, наприклад, у Львові, і каже, треба говорити галярета, чоколада, це правильно. Чоколада. Я такий, це не... Ну, і люди просто трошки підміняють поняття, і вони приїжджають, типу, і вважають, що оце, та, або, наприклад, кажуть, на всі з Франківщини кажуть вага. Я кажу, ваги називається це. А вага, всі, я з Франківщини, так, вага. А вага, бо це по-польськи вага. І я прям досліджую це, і тому я трошки кажу завжди, що дай вага. Я такий, ти з Франківщини, дай, я такий. Я знаю, що на Франківщині кажуть вага. Ну, і це таких, ну, і тому не можна говорити, що там галицька кухня є центровою в українській, так? І тому це прям дуже, ну, це супер круто, що дуже багато всього чого збереглося і традицій. Це прям кайф. І це мені дуже подобається. Але я вважаю особисто, моя точка зору, що слобожанська кухня, от вона, мабуть, є так само, як і мова українська. Деякі літературознавці вважають, що вона є фундаментальною саме українською, слобожанського регіону. І от ось так, не регіон, а Слобожанщини. Тому, власне, для мене я беру за основу саме ті страви, ті регіони, і я її намагаюся для себе в голові зробити таке. Ну, і воно є таке прям, коли я беру звідти в голові, а потім вже далі шукаю, що є об'єднавчим. Там, понятно, що борщ є об'єднавчим, понятно, зрозуміло, що вареники об'єднавчі. А далі починаються там питання, бо є деруни, вони також об'єднавчі. Голубці можуть бути об'єднавчі, холодець може бути об'єднавчий. Насправді багато страв, вони існують, але вони трошки можуть по-різному називатися. Там, пляцки. Пляцки, почалося. Оце почалося, да? Деруни – це пляцки. Я такий, all right. Але деруни – є тертюхи, які на Житомирщині. Ну, і це от починається трошки. Деруни вже не деруни, вже кров'янка – це не кров'янка, а кишка. Ти такий, так це ж кров'янка, так це ж не кров'янка. І воно таке, вже воно є об'єднавче, воно зі своїм відтінком. І це прям дуже круто, бо це прям є цей європейський підхід, ну як, це така є світова традиція, мабуть, що нормальних там якихось там держав, ну таких, можливо, не існує, але в цілому держави, які, ну там, тебе є одна страва, але вона на захід, на північ, на південь, на схід, вона трохи взагалі геть різна. Вона... Як мова теж, це ж те саме. Це супер, так, і це прям кайф. І тому я ось так вважаю, що, ну, це моя така точка зору, що об'єднавчих страв досить багато, але вони можуть по-іншому мати називатися, по-іншому трошки там, по-іншому готуватися. А про способи готування, та? Ну, наприклад, багато людей зараз, в принципі, в побуті так мало готує страв української кухні, так на щодень. Та, бо простіше зробити умовну пасту, та, бистро заколотив і так далі. Українська кухня, вона все ж таки от через цю, ну, ти ж сам говорив, через те, що її намагалися зберігати, там, через традиційні страви, тобто, які доволі складні, які треба довго, ну, там, скільки треба вимучити пшоно, щоб вийшла добра куття, та, і що до неї, ну, тобто, вся ця технологія, вона така часозатратна. Тобто, наскільки українська кухня є адаптивною під сучасний темп життя і якісь такі прості, ну, тобто, прості способи приготування вдома на вечерю? Дуже питання зрозуміле, але є розуміння, пасту ніхто не їсть, якщо в Україні. Це просто, я просто кажу, ну це отак, да, і тому я про те кажу, що твоє питання і так, і на нього воно дуже таке багатогранне, бо ти виходиш із тези того, що пасту легше приготувати, і я погоджуюсь, і я так само роблю. Але на сайті в мене не шукають пасту. Я шукала. Ну, я маю на увазі відсотковості людей. Це там 5%. Тому я можу тобі певністю сказати, це як з сухим вином. Мені здається, що зараз всі в Україні п'ють сухе вино. Сухе вино, за останніми там даними, яке було до повномасштабного вторгнення, лише там 32%, там 30% людей п'ють сухе вино. А ринок – це солодке вино. Такий, хто п'є солодке вино? Ви що?
Але ринок, цифри, продажі говорять ось так. Угу. Тому так само і з пастою. А якщо ти прибереш цю тезу, що я їм пасту, тоді виходить, що всі до спір їдять українську кухню. Mm-hmm. Да. Це просто ти не їси її. Mm-hmm. Оце в цьому, якби, в цьому ідея, що багато людей вдома, я вважаю, їдять українську кухню, оту важку, оту таку незручну. Mm-hmm. І тому ця теза, що всі перейшли там на сучасну хелсі, це ну, неправдива теза. Добре, а гречка? Ще зараз чекай, добре. Да, чекай. Але, будучи вчора в Тульчині, позавчора, я побачив в супермаркеті спаржу і авокадо, і я подумав, що вже скоро всі будуть їсти пасту, і нам треба готуватися до твого питання. І тоді я зробити українську їжу вживану на кожен день легкою, крутою, це задача, яка вирішується на різних рівнях. По типу, там, типу Галя Балована там з'являється, який ще, яка вирішує проблему, що я хочу українську кухню, але було готувати, на цьому вона виїжджає. Можливо, створяться нові підходи, там не просто гречка буде, не просто гречка, а гречка з арахісом, ти поїси, вона буде дуже смачною. Це треба відійти від тези, що українська кухня важка, і почати її готувати по-іншому. Я недавно їла деруни з буратою. Ну, це була от така от історія. Ну так, але це теж також важко готувати. Одним словом, мені здається, що кухня українська, вона живе в такому власному процесі, починаючи до 2014 року, що це було і де вона зараз, що там, які процеси відбуваються, вона абсолютно змінюється, вона відкривається по-новому, з'являються нові інгредієнти, нові страви, хтось її пропагує, хтось споживає, є фестиваль. Ну, є, вона зараз в такому, от, якщо уявити, як створювалася земля, ну, типу, якщо там не по релігійній теорії, а там уявімо, що земля створилася там, типу, внаслідок якогось великого вибуху, то воно таке, знаєш, оце формування, що воно ще не викристалізувалося. І я думаю, що зараз оці всі розмови, це все навіть, ну, воно з часом відповіді всі з'являться на запитання, і вона буде вже вона вдома. Але не вибач, але не факт, що італійці їдять піцу вдома, теж про це подумай. Тут ми будемо фіналити, але на фінал я хочу тебе розпитати про історію з житнім ринком. Так. Віднедавно ти став амбасадором збереження житнього ринку, активно так зараз включаєшся в процес перемовин. А навіщо зберігати житній ринок на Подолі в Києві? Оце я просто сьогодні був в КМДА, то в мене нові думки. Але давай так, відкинемо всі думки. Навіщо зберігати? Це питання також. Навіщо навіть не треба ставити, бо мені здається, що так само, як одного разу козирна карта зникла з мапи ресторанів, так само у нас має зникнути парадигма, має зникнути відношення українців до своїх цінностей і боротьби за них. А також має зникнути правила ведення бізнесу в цій державі, вони мають також бути трансформовані. Прийти, віджати житній ринок, зробити той, хто хоче, навіть з грошима, це такого вже не можна. Таке ще можна, але треба зробити кейс, щоб такого не було можна. І це треба, як козирну карту, просто змінювати. Ти, якщо хочеш вести бізнес, ти прийди до громадян, спитай, якщо це житній ринок державний, ну там, міський, це мій ринок, піди спитай, як я хочу, я скажу, як, ти порахуй, якщо тобі вигідно, покажи, я можу оце зробити, ви не проти? Всі, ми не проти, або тут ми проти. Поговори з людьми, зроби ринок, і всі будуть задоволені, і ти станеш супер-топ-бізнесменом. Але цього ще ніхто не розуміє, бо такого не так робиться. Робиться, ти приходиш, ти кажеш, оце в мене є бабки, я це зроблю, як це зробити, треба пройти схематоз через різні там, ну, треба пройти якусь схему, там, якусь мутку. І вони його запускають, і вона починає жити. І тут, ні з того, ні з сього, вдаряються об стіну. Не об мене, а об людей, а я, типу, там, якимсь чином, став лицем цього всього. І тому я хочу завдяки цьому проєкту показати бізнесу, що треба слухати людей, і не для того, щоб ви стали біднішими, а якщо ви будете слухати людей, ви станете ще багатішими. Всі за те, щоб ви заробляли, вам ще всі вам допоможуть, якщо ви візьмете житнє, відновите за свої гроші, зробите з нього бізнес-модель, і всі будуть раді. І ви станете суперкрутим. А це ще ніхто не розуміє. Це прям номер один задача. Задача номер два – це, вочевидь, що, ну, лишити там ринок і зробити його крутим, щоб це було прям топ. Як в світі ти привозиш людей,
І ти ходиш, ти купуєш продукти, щоб мені було не їхати на столичний ринок, а я міг прийти туди, купити зранку продуктів і піти. Це два. Ну і третє, це, звичайно, моя особиста біль, бо я там з 6 років, я в ситуації поділи, ми їздили до мами в Ржищів, це там вона народилася під Києвом. І я туди постійно ходив, тому це мій ринок, один із двох, один Володимирський, один і цей. Це два моїх ринки, які я все життя на них був. І, власне, тому це три фактори, навіщо це потрібно. Лізя, ти так от став обличчям, так, компанії, і яка спільна... Да, мене ніхто не питав, да. Дякую. Яка спільна, так, об'єднавча мета, так, яким бачить ринок ті люди, які там працюють, які хочуть там працювати, яким бачиш ти? Окей, житній ринок, він має бути ринком, де всі сходяться. І держава, і влада, і міська, і всі, я не знаю, як бізнес, але думаю, що також. Це має бути, функція ринку має бути збережена 100%. Функція фудкорту, що можна було поїсти, має бути додана також. Це має стати магнітом, таким як на Арсенальний фудмаркет. Але фудмаркет – це там тупо про їжу, а це має стати магнітом. Це і так є подільський магніт. Його треба зробити таким, там справа, зліва, може там поставити якісь гарні тераси, можливо, там фонтан відновити. Відреставрувати чи відбити всі там ліпнини? Так, звичайно, ліпнини всі треба лишити, але не мені це вирішувати, бо будуть там громадські слухання, і люди вирішують це, як буде. Але, скоріш за все, ну, мені здається, 99% людей все ліпнини лишити, автентичність лишити, додати туди трошки сучасності, можливо, облагородити набагато більше території, щоб це стало місцем, куди хочеться їхати, куди хочеться провести час, і куди хочеться провести іноземних там людей, і сказати, дивіться, це ми зробили, і це Україна. Успіхів тобі з цим проєктом і з новою боротьбою, яку ти дякую. Заліз. Ні, ну ми будемо спостерігати. Ми тебе підтримуємо, ти роби. Дякую тобі насправді за все, що ти зробив досі. І за борщ, і за інші проекти, так, там десь писанки кудись вносяться. Так, що писанки вносяться, шкільне харчування робиться, житнє рятується, культура їжі, споживання підіймається. Ми ще зробимо флешмоб на Меланки, щоб вся Україна прям святкувала Меланку. Спробуємо зробити такий рівень. А Меланка – це Новий рік раптом, що? Так, да, Новий рік, щоб прям всі переодягалися. Ну, це щось хочеться зробити прям так. Я, до речі, в горах бачила цього року, як дітиська на Новий рік, от правда, ходять по хатах і роблять Меланку, власне, з 31-го на 1-го. Так, треба... так треба, щоб в кожному місті, містечку, я то певен, що будуть громади, і в нас є така думка, що... Щоб ти не просто ходив, бо ти не знаєш до кого, а ти там, от 5 родин, от ти кажеш, я піду, можу піти в 5 квартир, там, в 5 будинків, хто хоче. Там всі в містах можуть лишати заявки, і ти один колектив пішов ці 5, інші в інші 5. І це може бути супер кайф. Подивимось. Слухай, дякую тобі за все. Я нагадую, що Євген Клопотенко, ресторатор, шеф-кухар, був сьогодні на рідному Суспільна культура. І разом з ним була я, Софія Челяк. Дивіться нас і будьте з нами.